Якщо ви думаєте, що я знаходжуся в ботанічному саду, ні, ви помиляєтесь. Я знаходжуся у Бучі і пропоную до продажу вам будинок за моєю спиною з ремонтом та технікою. Повністю вже готовий. 170 квадратних метрів на ділянці 8 соток. Дивіться, який у нас ландшафт. Постаралися. Респект 5. Тому хочете придбати такий будинок з ремонтом та технікою, 170 квадратних метрів, ділянка тут 8 соток, є стаціонарна зона барбекю там вдалі. Телефонуйте, надам всю інформацію вам.